Це одна з найбільших ДВК на Павловому полі. Близько 2000 виборців. Голова комісії Світлана Єгорова розповідає, зі списками цьогоріч проблем не було, а усі з роботою самої комісії виникали непорозуміння. Адже детальних роз'яснень, як працювати за новим кодексом, було недостатньо. Доводилося самостійно шукати інформацію та роздруковувати її. Ми не володіємо до кінця інформацією, що де, коли і як зможна. Не володіємо до кінця усіма засобами, коли ще будуть як видаватися. Тобто ми опереджаємо свої знання з тих виборів і самі задаємо їм всі запитання. Бюлетені та засоби захисту дільничні комісії отримують лише сьогодні. Голосування під час пандемії, говорять у ДВК, це особливий виклик. Адже у них і так не вистачає членів комісії – 13 замість 16. А доведеться ще й виділяти людей, які будуть слідкувати за дотриманням санітарного режиму. Кожні 2 години міняти пов'язку ми, члени комісії, плюс після кожного виборця ми повинні протирати ручки. Якщо є бажання, то хтось своїми приходить, ми повинні протирати ручки. Це буде виділена людина і членів комісії. Будуть виміряти температуру при вході. У кого буде температура ще 37,2, у нас буде отдельно для них кабінка. Вдома зможуть голосувати не лише ті, хто не дійде на дільниці через хронічні захворювання, але й хворі на ковід. Для цього їм або їхнім близьким до суботи потрібно було подати заявку з медичною довідкою у ДВК. Працівникам комісії, які будуть ходити по квартирам, пообіцяли надати максимальний захист. Будуть спочатку голосувати просто хворі і в останньому списку виборців вже будуть ковідні хворі. І ця скринька буде відкриватися потім останньою. Масових захворювань у комісіях наразі немає, говорять в обласній та міській ТВК, а тих, хто вибув, намагаються міняти оперативно. Люди болеют, их меняют тут же, и мы имеем право заменить за поданням политических сил и даже в субботу. И в случае, если не будет кворума, вдруг кто-то заболел в воскресенье, не вышел, срочно собирается заседание, у политических партий есть список людей, которых они могут в случае чего для подстраховки выделить, и замена должна произойти, потому что люди должны проголосовать. А без кворума, звісно, дільниця відкритися не зможе, тому будемо дуже швидко на це реагувати. При цьому, якщо не враховувати можливі форс-мажори, всі ДВК та ТВК до виборів готові, говорять у комісіях. Кабінки є, наглядачі реєструються і учасники сподіваються на спокійний перебіг подій під час голосування. Марина Ніколаєва, Роман Даніщук, агентство телевидения «Новости».